Буває, ти дивишся на своє життя і розумієш. Я наче поруч із людьми, але всередині сам. Ти ніби стараєшся, вкладаєшся, говориш, пояснюєш, а тебе все одно не чують. Не помічають, не бачать. І ти починаєш питати себе, може, проблема в мені? Може, я вимагаю забагато? Може, я повинен ще трохи потерпіти? Але правда інша. Ти просто виріс. А місце, де ти знаходишся – ні. І це відео не про те, як комусь щось довести, не про помсту. Це про той момент, коли ти чесно кажеш собі «Мені тісно, я більше не впізнаю себе в цих стосунках, у цих розмовах, у цьому колі». Відео про те, як зрозуміти, що час іти, як піти без скандалів і пояснень, як не втратити себе по дорозі, і як повернути свою силу назад. І якщо ти дивишся це зараз, значить, десь всередині ти вже стоїш біля дверей. Просто ще не наважився відкрити. Дивись до кінця. Ти нарешті зрозумієш, що ти маєш право на свій шлях. Перед тим, як продовжимо, постав вподобайку і підпишись на канал. Це не просто для цифр. Це реально допомагає розвивати цей контент і дає можливість робити більше таких відео. І напиши в коментарях пару слів, будь-які. Навіть просто «Я тут». Це теж працює. Дякую. Урок 1. Ти нікому нічого не винен. Поки ти пояснюєш, ти намагаєшся отримати дозвіл. Поки ти виправдовуєшся, ти шукаєш підтвердження, що твоє рішення має право існувати. Але твоє життя вже відбувається. І ніхто, крім тебе, не несе за нього відповідальності. Ти не зобов'язаний доводити, що втомився. Ти не зобов'язаний пояснювати, чому більше не хочеш терпіти. Ти не мусиш обґрунтовувати, чому обираєш тишу замість хаосу. Ти нікому нічого не винен, навіть тим, хто колись був важливим. Люди часто хочуть закрити питання. Хочуть розмови, пояснень, емоційного підсумку. Вони хочуть почути від тебе історію, не для того, щоб зрозуміти, а щоб зберегти над тобою контроль. Пояснення – це нитка, що прив'язує. Образи, суперечки, доведення – це все продовження контакту. І поки ти розставляєш точки над «і», ти все ще всередині цієї історії. Справжній вихід відбувається, коли ти перестаєш говорити. Мовчання – це остання межа. Це момент, коли всі двері зачинилися із середини. Коли ти навіть не думаєш про те, що там скажуть або подумають. Ти просто усвідомлюєш. Я більше не належу цьому простору. Ти не винен бути зручним, не винен бути зрозумілим, не винен бути правильним для всіх. Це і є дорослість, відповідальність за свою внутрішню вісь. Ти маєш право піти без пояснень. Бо біль завжди можна заперечити словами. А ось внутрішнє знання не заперечується. Іноді ти підеш так, що інша сторона скаже «я не зрозумів». І це нормально. Розуміння – це не твоя відповідальність. Якщо хтось не бачив тебе, поки ти був поруч, ніщо не змусить його побачити тебе після відходу. Ти не повинен витрачати життя на переконання того, хто не хотів чути. Запам'ятай дуже просто. Ти не винен пояснювати свою втому. Ти не винен пояснювати свій біль. Ти не винен пояснювати свій ріст. Коли ти йдеш, ти повертаєш собі себе. І саме це стає моментом, який інші пам'ятають. Бо справжня сила ніколи не кричить. Вона просто закриває двері і йде. Хто хотів зрозуміти, зрозуміє мовчання. Хто не зрозумів, не зрозумів би і тисячі слів. А ти більше не живеш для того, щоб тебе зрозуміли. Ти живеш для того, щоб бути цілісним. Урок 2. Є моменти, коли залишатися означає повільно знищувати себе. Не тому, що там зло, а тому, що тебе там більше немає. Люди звикли думати, що йти – це слабкість, що потрібно терпіти до кінця, доводити правильність, боротися, поки стоїш. Але інколи найбільша сила не в тому, щоб утримувати щось, що тебе руйнує. Сила у тому, щоб відпустити.
Відхід – це момент, коли ти перестаєш жити чужою історією. Коли припиняєш намагатися вписатися в рамки, які не мають нічого спільного з твоєю суттю. Коли визнаєш чесно, я більше не можу там рости. Це не втеча. Втеча – це коли ти біжиш від страху. Відхід – це коли ти йдеш до себе. Справжній вибір починається там, де перестаєш шукати виправдання. Не «вони не зрозуміли», не «мені треба ще трохи потерпіти», не «все зміниться». А пряме «це не моє». І ось тут народжується ясність. Коли ти перестаєш хапатися за те, що давно втратило сенс, у тобі повертається сила. Ти більше не борешся з реальністю, не доводиш чужу правоту, не просиш місця, яке не твоє. Ти просто встаєш і йдеш. І цей крок завжди внутрішній перш, ніж зовнішній. Перший знак, що час іти, відчуття, що ти постійно втрачаєш себе, втрачаєш голос, втрачаєш ясність, втрачаєш повагу до власних кордонів. Ти продовжуєш залишатися тільки тому, що боїшся порожнечі після відходу. Але порожнеча – це не ворог. Порожнеча – це місце, де ти зростаєш. Бо в тиші, в простоті, у відсутності звичного шуму з'являється простір для себе. Ти починаєш чути свій справжній голос. Стає видно, що для тебе важливо, а що було звичкою. Відхід – це не кінець історії. Це кінець чужої історії в тобі. Справжня історія починається після того, як ти перестаєш триматися за минуле, яке тебе більше не будує. Зрозумій це чесно. Не все заслуговує твоєї присутності. Не всі стосунки мають продовження. Не всі місця ведуть до росту. І це нормально. Ти не повинен бути вічно доступним. Ти не зобов'язаний продовжувати те, що перестало бути живим. Ти не мусиш залишатися там, де тебе не бачать. Відхід – це поворот до себе, до своєї свободи, до свого шляху, до свого темпу. Не йди з гнівом, не йди з доказами, не йди з криком. Іди з тихою впевненістю того, хто знає свою цінність. Твоя сила починається там, де ти перестаєш боротися за місце, яке не твоє. І будуєш простір, де ти можеш бути собою повністю. Урок 3. Є моменти, коли слова більше не потрібні. Не тому, що немає що сказати, а тому, що все вже сказано, просто не почуто. Багато людей думають, що сила проявляється у великих фразах, останніх розмовах, емоційних фіналах. Що потрібно пояснити, поставити крапку, донести свою правду. Але правда така. Той, хто по-справжньому виріс, мовчить. Коли ти приходиш до внутрішнього розуміння, тут для мене більше нічого немає. Слова стають зайвими. Справжні рішення не потребують оголошень. Ти просто забираєш свою увагу, і вона перестає текти у старе. Це і є відхід, не втеча. Втеча – це реакція. Відхід – це вибір. Втеча – це коли ти тікаєш від болю. Відхід – це коли ти йдеш до себе. Подумай про це просто. Людина бачить твою цінність не тоді, коли ти говориш, а коли тебе раптом немає. Тиша – це дзеркало. У ній видно все, від чого раніше відверталися очі. Там, де були сварки, стає ясно, що проблема не у словах. Там, де були виправдання, стає ясно, що ніхто не слухав. Там, де ти боровся за розуміння, стає ясно, що тебе не хотіли зрозуміти. Ти просто перестаєш бути в доступі, і реальність оголюється. У тихого відходу є кілька ознак. Перше. Ти не шукаєш моменту, щоб сказати правильно. Ти просто йдеш тоді, коли відчуваєш внутрішню ясність. Друге. Ти не очікуєш реакції. Ти не чекаєш вибачень, жалю, визнання. Ти вже не в цій грі. Третє. Ти не залишаєш двері відкритими раптом на потім. Ти не залишаєш ниток, за які тебе можна смикнути назад. Це не про гордість і не про холодність. Це про самоповагу. Є одна деталь, про яку майже ніхто не говорить. Тихий відхід завжди виглядає несподіваним. Зовні ніщо не передувало. Всередині ти йшов до цього рішення довго. Ти мовчки збирав себе назад.
крок за кроком повертав свою увагу. Навчався знову чути власні потреби. Помічав кожен раз, коли себе зраджував. І одного дня ти просто більше не можеш це робити. Не тому, що втомився, а тому, що виріс. Це не раптова зміна, це завершення. І саме тому тихий відхід так боляче відчувається іншими. Ти не влаштував драму, значить, тебе не можуть звинуватити. Ти не пояснив, значить, вони не можуть сперечатися. Ти не залишив надії, значить, доведеться зустрітися з правдою. І правда звучить дуже просто. Ти був важливіший, ніж вони думали. Але це більше не має до тебе стосунку. Ти не пішов, щоб тебе оцінили. Ти пішов, бо повернувся до себе. Відхід – це завжди внутрішній жест. Він відбувається в серці раніше, ніж у кроках. Ти перестаєш боротися, перестаєш доводити, перестаєш чекати і нарешті кажеш собі: «Тут мені тісно, я йду туди, де я зможу дихати». І цього достатньо. Урок 4. Образа тягне назад. Вона змушує тебе знову і знову повертатися в минуле, пояснювати, перепроживати, доводити. Образа – це емоційний ланцюг, яким ти сам себе приковуєш до того, від чого вже хочеш піти. А вдячність – це свобода. Не романтична, не духовна у дешевому сенсі. Це інший внутрішній жест. Я беру урок і відпускаю історію. Коли ти йдеш із вдячністю, ти не заперечуєш того, що було боляче. Ти просто відмовляєшся дозволяти цьому болю визначати твоє теперішнє. Є деталь, яку більшість людей не бачить. Образа завжди продовжує зв'язок із тим, від кого ти йдеш. Поки ти ображений, ця людина все ще всередині твоєї голови. Ти все ще ведеш із нею розмову, ти все ще пояснюєш, ти все ще намагаєшся виграти, а вдячність – це фінальний крок. Закриття внутрішнього кола. Ти кажеш собі: «Так, це було. Це змінило мене. Я беру з цього щось цінне і рухаюсь далі». Ти не забираєш минуле з собою, ти забираєш лише силу, яку отримав. Це прояв зрілості. Адже доросла душа не питає, чому це сталося зі мною. Вона працює з тим, що сталося, і робить з цього опору. Вдячність не знімає болю миттєво. Вона змінює напрямок енергії. Замість того, щоб проживати втому і злість, ти будуєш нове. Не руйнуючи, а створюючи. І ось що відбувається далі. Коли ти йдеш із образою, тебе пам'ятають через драму. Коли ти йдеш із вдячністю, тебе пам'ятають через силу. Люди інстинктивно відчувають, коли хтось зберіг гідність, коли хтось не дозволив болю зробити його жорстким або дрібним. Це викликає повагу навіть у тих, хто завдав рани. Така людина не повертається, щоб з'ясовувати, що хто кому винен. Вона повертається, тільки якщо захоче, а не тому, що щось не завершено. Ти не тікаєш, ти піднімаєшся вище. Вдячність – це не про іншу людину. Це про тебе, про твою дорослість, про твою свободу, про те, що ти виріс настільки, що більше не потребуєш доказів. Ти йдеш не тому, що серце стало холодним. Ти йдеш тому, що тепер твоє серце знає свою ціну. І ця ціна не вимірюється чужою увагою. Тому перед тим, як піти, скажи собі: я забираю з цього тільки те, що допомагає мені стати собою. Все інше залишаю. Це і є справжній відхід. Не різкий, не гучний, не антагоністичний, спокійний. А спокій – це завжди ознака сили. Урок 5. Люди часто думають, що бути незамінним – це робити більше за інших. Більше допомагати, більше підтримувати, більше віддавати. Але це не про кількість і не про старання. Незамінним стаєш не тоді, коли віддаєш багато, а тоді, коли віддаєш справжнє. Твою присутність пам'ятають не тому, що ти був корисний, а тому, що поряд із тобою було по-іншому – спокійніше, ясніше, глибше. Ти не просто був там, ти змінював атмосферу простору, і це цінність, яку неможливо замінити.
Подумай про тих людей, яких ти пам'ятаєш не роками, а відчуттям. Не фразами, не вчинками, а станом, який вони несли. Така присутність не створюється для когось. Вона виростає з того, хто ти є всередині. Незамінний той, хто не прикидається, не грає роль, не намагається сподобатися, не підганяє себе під очікування. Він просто є собою, і це відчувається. Це не гучна сила, це сила, яку не треба доводити. Справжня незамінність починається тоді, коли ти перестаєш зраджувати себе. Коли ти не говориш «так», якщо всередині «ні». Коли ти не тримаєш те, що тобі шкодить. Коли ти не терпиш те, що зменшує тебе. Ти не стаєш комфортним для всіх. Ти стаєш цілісним для себе. І ось тут відбувається зсув. Люди починають зважати на твій погляд. Твоє слово стає вагомим. Твоя присутність стає помітною навіть у тиші. Бо ти не хочеш сподобатися, ти є. Але найважливіше, незамінним ти стаєш до того, як ідеш. А не після, не тоді, коли тебе вже не помітили, а тоді, коли все ще кличуть, все ще хочуть, все ще звикли, а ти спокійно піднімаєшся і йдеш. Не з образи, не з демонстрації, не з бажання комусь щось довести, а з простого, ясного розуміння. Я вже виріс із цього простору. І саме цей момент запам'ятовується. Не слова, не фінальні сцени, а порожнеча після тебе, не та, що кричить, а та, що показує, як багато ти насправді давав. Можна замінити дії, можна знайти інших людей, можна заповнити час. Але стан не підробляється. Твоє тепло, твоя ясність, твоя гідність, твоя внутрішня тиша. Це не повторюється. І коли ти йдеш, несучи це з собою, залишається не просто відсутність. Залишається форма, в якій колись був ти, і заповнити її не виходить. Тому пам'ятай, незамінний – це не той, за ким бігають. Незамінний – це той, кого не можуть забути. Урок 6. Коли ти завжди поруч, тебе перестають бачити. Але ще важливіше, коли ти завжди доступний, ти перестаєш бачити себе. Ти так звикаєш відповідати на чиїсь потреби, що власні перестають звучати. І спочатку це здається добротою, а потім перетворюється в виснаження. Ти помічав цей момент, коли тобі пишуть, і ти відповідаєш одразу, навіть якщо втомлений, коли тебе кличуть, і ти йдеш, навіть якщо немає сил, коли від тебе щось хочуть, і ти віддаєш, навіть якщо всередині порожньо. Не тому, що ти добрий, а тому, що ти боїшся бути непотрібним. Ось справжня причина. Бажання бути потрібним часто маскується під турботу. Але насправді це страх бути зайвим. І поки ти боїшся втратити зв'язок, ти дозволяєш іншим втрачати тебе. Стоїцизм говорить просто: те, чому ти даєш безмежний доступ, перестає мати вагу. Ти не втрачаєш себе одним великим рішенням. Ти втрачаєш себе маленькими «так», сказаними тоді, коли всередині було «ні». І щоб повернути силу, не потрібно йти. Потрібно встановити межу, спокійну, тверду, без пояснень. Не «я не можу зараз», а «я не відповім, поки не буду готовий», не «я зобов'язаний підтримати», а «я підтримую тоді, коли всередині є ресурс». Не «я не хочу втратити контакт». А якщо контакт тримається тільки на моїх зусиллях, це не контакт. І тут важливий момент. Ти не стаєш холодним. Ти стаєш цілісним. Недоступність – це не відмова від людей. Це відмова від розчинення. Мінімальна практика – сьогодні постав одну маленьку межу. Одну. Не пояснюючи, не виправдовуючись, не компенсуючи. І подивись, що буде. Хтось образиться, хтось здивується, хтось скаже «ти змінився». Так, ти змінився. Ти повертаєш себе. Урок 7. Не повертайся до того, де ти вмирав. Є місця, де ти колись зламався, не тому, що були погані люди, не тому, що все було жорстоко, а тому, що в той момент ти не знав, як себе захистити.
Ти був слабшим, ти терпів, ти мовчав, ти боявся втратити те, що, як тобі здавалося, було важливим. Ти платив собою, і це місце пам'ятає твою слабкість, твою покірність, твоє мовчання, твою згоду на те, що тебе нищить. Запам'ятай одну річ. Якщо ти повернешся не новим. Ти повернешся тим, ким ти був тоді. Люди не змінюються від твоєї надії. Ситуації не стають іншими від твого бажання. Минуле не перероблюється силою волі. Ти можеш вирости. Але простір, де ти ламав себе – ні. І коли ти знову зайдеш у ці двері, твоя душа сама автоматично відтворить старі реакції. Ти знову почнеш терпіти, знову почнеш жертвувати, знову почнеш зменшувати себе. Бо пам'ять тіла сильніша за раціональність. Тому не обманюй себе фразами «цього разу буде інакше». «Я змінюся» і вони відчують. Ми дорослішали, ми зрозуміли. Це пастка. Сценарії не переписуються, вони повторюються. Перемога – не повернутися і витримати. Перемога – не повернутися взагалі. Ти не зобов'язаний знову класти себе на той самий вівтар. Ти вже заплатив. Якщо колись у цьому місці ти втратив себе, то сьогодні твоє завдання одне – не зрадити себе вдруге. Тому двері, з яких ти вийшов, закриваєш. Без пауз, без пам'ятних дат, без «можливо потім». Хто виріс, не повертається туди, де він помирав. Поки ти пам'ятаєш це, ти живий. Урок 8. Коли ти йдеш, двері зачиняються назавжди. Є момент, коли ти перестаєш дивитися назад. Не з болю, не з образи, а тому, що там більше нічого немає для тебе. Люди люблять думати, що ти все ще десь поруч, що ти просто образився, переждеш, остинеш. Що тебе можна буде повернути одним «привіт» або «ти де пропав». Вони не розуміють головного. Ти не пішов, ти виріс. І коли людина виростає з простору, вона не повертається в нього навіть зі спогадів. Є різниця між тим, щоб відійти і перестати існувати для когось. Ти не залишаєш двері напіввідкритими. Ти не залишаєш «можливо колись». Ти не залишаєш запасного виходу. Ти закінчуєш історію. Не словами, не поясненнями, не монологами на півгодини, а рішенням, тихим, внутрішнім, незворотним. Ти не повертаєшся уточнити, як там, не перевіряєш сторінки, не читаєш між рядків, не слухаєш, хто що сказав і як тепер ставиться. Бо немає сенсу. Якщо щось було правдою, воно мало проявитися тоді, коли ти був поруч, а не після. Ти не очікуєш зміни людей, бо не чекаєш людей взагалі. Очікування – це прив'язаність. Ти її відрізав. Ти не хочеш, щоб тебе оцінили пізніше. Це пастка для тих, хто все ще залежить від підтвердження. Ти не виставляєш тишу на показ. Ти просто живеш далі. Для тебе ця історія закінчилась не в момент відходу. Вона закінчилась раніше, в момент, коли ти перестав боротися за те, що не тримає тебе. Тому ти йдеш так, що назад повернутися неможливо. Не тому, що ти не можеш, а тому, що ти вже інша людина. Той, ким ти був там, більше не існує. І повертатися туди означає повернутися в себе старого. А це зрада. І друга зрада завжди болить глибше за першу. Тому твій рух простий. Раз – і кінець. Без драми, без сцени, без оголошень. Твоя відсутність – не меседж. Це факт. І той, хто колись думав, що ти нікуди не дінешся, зустріне тишу там, де колись було твоє тепло. І зрозуміє – не голосом, не словами, а порожнечею. Але це вже не твоє питання. Ти не повертаєшся, щоб бути побаченим. Ти йдеш, щоб бути собою. І це не обговорюється. Урок 9. Після того, як ти пішов, тебе будуть чекати на реакцію, на пояснення, на слабкість, на будь-який рух, який поверне їм контроль. Не дай їм цього. Мовчання – це не тиша. Мовчання – це удар. Ти вириваєш людину з гри, у якій вона почувалася сильною. Ти забираєш поле, на якому вона перемагала.
Ти вимикаєш механізм, через який тебе тримали. Слова можна перекрутити, позицію висміяти, емоцію знецінити, а мовчання неможливо. Перед мовчанням кожен залишається один на один з собою. І там не втекти. Хтось відчує провину, хтось вперше побачить, що зробив, хтось зламається під тишею. Але це більше не твоя справа. Твоя справа – жити далі, не повертатися, не пояснювати, не доводити, не чекати, що тебе зрозуміють. Ти не йшов, щоб тебе зрозуміли, ти йшов, щоб повернути себе. Тому фінальна точка звучить так. Ти не просиш більше для себе місця, ти будуєш своє, і хай запам'ятають не твої слова, а відсутність, яка говорить гучніше за будь-які фрази. Якщо ти відчув це всередині, не залишай це просто подумати. Постав вподобайку, бо це підніме відео тим, хто зараз стоїть перед своїми дверима. Підпишись, якщо ти реально почав повертати себе, і напиши в коментарях фразу, без пояснень, «Я повернувся до себе». Це не для мене. Це для тебе.